15 загальнонаціональних пам'яток у Запоріжжі та області під загрозою розкрадання, розповів директор обласного департаменту культури та інформаційної політики Владислав Мороко. За його словами, пам'ятки вийшли назовні в обмілілому Дніпрі після підриву окупантами Каховської ГЕС. Все, що вище цієї греблі було, це були історичні місця, і найпотужніші, найвідоміші – це Великий Луг. Нижче, поза течією острова Хортиці, якраз там по середньому Подніпров'ю знаходилися всі нам відомі запорожські січі. Відповідно, тут у нас на цій території є величезний пласт історії не лише з дової козаччини, а починаючи ще з стародавніх часів і закінчуючи сучасною історією. Протягом 2 тижнів у Запоріжжі виявили та склали адміністративні матеріали на 3 чорних археологів, розповіла речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. За її словами, аби запобігти незаконному розкраданню пам'яток, поліцейські щодня патрулюють узбережжя річки Дніпро. Нагадаємо, згідно з рішенням виконкому Запорізької обласної ради від 11 липня 1989 року, річка Дніпро, її річище та дно є пам'яткою археології місцевого значення, розповів Владислав Морок. Все, що оголилося, є дно ріки Дніпро, відповідно, будь-який коп, будь-яка пошуки на дні ріки Дніпро автоматично вважаються незаконними. Відповідно, всі ці дії караються, згідно нашому законодавству, штрафами від 50 до 100 неподаткових мінімумів, тобто це від 67 тисяч гривень до 114 тисяч гривень, або вже в залежності від того, наскільки нанесено збитку, може бути наступати і карна відповідальність.